Вітаю вас, шановні колеги. Ми продовжуємо роботу Всеукраїнського освітянського форуму, який проводить освітній проєктний урок. Ми говоримо сьогодні про інклюзивну освіту. Ми відповідаємо на запитання, які ви поставили до початку форуму. Ми вже мали можливість зустрітися з трьома компетентними, кваліфікованими, обізнаними спікерами. І наразі у нас зустріч з ще одним чудовим фахівцем – пан Владислав Кронгаус. Пане Владиславе, вітаю вас. Добрий вечір. Пан Владислав – вчитель історії комунального закладу Харківський ліцей номер 3 Харківської міської ради. Пан Владислав – тренер-педагог НУШ, співавтор модельних навчальних програм, підручників НУШ і пан Владислав – магістр соціальної педагогіки. Дуже багато різних запитань ми сьогодні поставимо пану Владиславу, тому слухайте нас, будь ласка, залишайтеся з нами, коментуйте, діліться своїми враженнями. Пане Владиславе, я б хотіла почати з такого запитання, яке воно стосується, напевно, всього, про що ми сьогодні говорили, але з іншого боку воно таке дуже конкретне. Запитання таке, які умови зобов'язані створити в закладі освіти для інклюзивного навчання? Хто відповідає за організацію інклюзивного навчання в закладі і які є обов'язкові документи? Тому що запитання про документи, воно дуже часто з'являється, бо хочемо ми того чи не хочемо, документи визначають багато що в нашому житті. Дякую. Насправді нормативна база надзвичайно серйозна. І для того, щоб надати відповідь на запитання, які були попередньо поставлені, мені довелося витратити досить багато часу. Я до цього ґрунтовно підійшов. І от в цілому, для того, щоб зрозуміти концепцію в реальності такого поняття, як інклюзія в закладах освіти, переважно ми говоримо про заклади загальної середньої освіти, ми можемо обмежитися двома основними. Тобто це буде постанова Кабінету міністрів номер 957 і наказ Міністерства освіти номер 609 про затвердження примірного положення про команду психолого-педагогічного супроводу дитини з особливими потребами. Але насправді, якщо ми говоримо про якість, то є дуже багато нюансів, які має розуміти команда, зокрема і команда супроводу, яка буде працювати із дітьми з особливими освітніми потребами, і в першу чергу адміністрація навчального закладу, бо досвід показує, що насправді поки з цим всім не буде зіштовхуватися безпосередньо адміністрація закладу, вона не розбереться на практиці, що і яким чином має бути врегульовано. Так от, я почав з чого? Я взяв основну нормативну базу, яка є актуальною, і навіть виходячи із закону України про введення воєнного стану за номером 64/2022, там є пункт, який стосується організації освітнього процесу для дітей саме із особливими освітніми потребами в спеціальних та інклюзивних класах або групах закладів освіти з урахуванням безпекової ситуації. Тому що зараз, в тих умовах, в яких ми навчаємося і працюємо, це, мабуть, найбільша, найсерйозніша задача – організувати освітній процес і зберегти життя тих дітей, з якими ми працюємо. Це інструктивно-методичні матеріали щодо порядку підготовки закладу освіти до нового навчального року, де теж, як правило, вводяться нові нормативні положення. Це лист Міністерства освіти від 26.07.22 за номером 1/8462. Лист Міністерства освіти про організацію безпечного освітнього середовища. Наказ Міністерства освіти від 28 березня 2022 року за номером 274 про деякі питання організації здобуття загальної середньої освіти в умовах воєнного стану. Це актуально. Те, що ми маємо з вами розуміти, якщо ми працюємо саме із дітьми з особливими освітніми потребами, є чимало роз'яснень щодо організації освітнього процесу для дітей з особливими освітніми потребами саме в синхронному і асинхронному режимах. Це рекомендація надана Міністерством освіти і науки України. Є інформація із роз'ясненням, але це вже було озвучено, я тільки наголошу на цьому, щодо організації освітнього процесу для дітей, які не проходили комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку особи в ІРЦ тощо. Це постанова Кабінету міністрів від 26 квітня 2022 року за номером 483
про те, що в період воєнного стану має забезпечуватися можливість залучення надання відповідного психолого-педагогічного і корекційного розвивальних послуг для дітей, які не мають можливості їх отримувати за місцем своєї прописки або фактичного перебування. І величезна-величезна кількість. Знаєте, на що я зосередив увагу найперше, коли я почав із цієї всієї нормативної бази працювати? На декілька тих речей, які, мені здається, найважливіші для колег, які працюють в закладах освіти. Це про фінансування додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвивальних послуг. Зокрема, тут же йдеться про придбання додаткових дидактичних засобів для навчання. І далі йде примітка – за кошти місцевих бюджетів. Але враховуючи воєнний стан, ми розуміємо, що тут буде капітальне недофінансування, навіть за умову, якщо в тих регіонах, де виключно дистанційне навчання, буде облаштоване укриття. Тобто, фактично, це буде покладатися на спонсорські, а в дужечках – батьківські гроші. На жаль, це стаття 79 Закону України про освіту. Ще один цікавий момент для тих, хто планує, власне, починати роботу з переходу до відкриття класів саме з інклюзією, це лист Міністерства освіти і науки України від 6 вересня 2022 року за номером 1/10258 номер 22 про роботу асистента-вчителя. Бо виникає дуже багато питань. Є інструкція щодо роботи асистента-вчителя, а є реально на практиці, чим ця людина займається. Ну, ми можемо говорити багато про те, що можна обмежуватися інструкцією, але ж в реальності ми розуміємо, що сьогодні вже лунала ця думка у пані Наталі і попередніх колег, які брали участь в нашій цій дискусії, що неукомплектованість кадрів у нас зустрічається не тільки саме команди супроводу, але й самих предметників. І інколи буває таке, що ми не можемо реалізувати ту чи іншу освітню галузь, тому що не вистачає спеціалістів. І я напередодні своєї зустрічі, напередодні свого виступу сьогоднішнього, подивився статистику ринку вакансій. Затребуваність саме в спеціалістах, які забезпечують команду супроводу, це психологічна служба, це робота соціальні педагоги, це корекційні педагоги, вона складає станом на сьогодні по Україні 43% вакансій. Тобто ви можете собі уявити. Ну, в деяких випадках йдуть на курси підвищення кваліфікації педагоги, які не мають навантаження. Але чи можемо ми розцінювати повністю цю цифру і повністю говорити, що вони були компетентні на 100%? Ні, тому що вони в процесі своєї роботи практично будуть із цим зустрічатися. Далі, дуже цікаво ще. У статті 26 Закону України про повну загальну середню освіту зазначається, що в освітньому процесі соціальні потреби учнів з особливими потребами забезпечуються асистентом учня. Асистент учня не є педагогічним працівником і не призначається на посаду керівником закладу освіти, а лише допускається до освітнього процесу для виконання його функцій за умовами дотримання відповідних умов. І далі йде величезний перелік нормативної бази. Вона, до речі, міститься в методичних рекомендаціях, які на цей навчальний рік були розроблені, де написано про те, яким чином реалізовується в умовах роботи з дітьми з ООП типово освітні програми для закладів загальної середньої освіти з інклюзивним простором, інклюзивними класами для НУШу, не НУШу, початкова ланка, другий рівень чи третій рівень освітніх закладів. І йде інформація наказу Міністерства освіти від 2022 року за номером 769, де затверджені ці типові програми і доповнені вони навчальними модифікованими планами. Досить часто люди питають, де шукати їх. Так от якраз в посиланні на цей нормативний ресурс, там є інформація, причому окремо є наказ для дітей із порушенням інтелектуального розвитку і для дітей без порушення інтелектуального розвитку. І, власне, ось такий величезний перелік я тільки так крапково позначу. Тепер, відповідаючи на другу частину запитання щодо, власне, команди.
Команда супроводу, переважно, знову ж таки, якщо складатися на цю нормативну базу, вона складається з голови, яку ним може бути або директор, або заступник директора відповідно до наказу навчального закладу. Це є класний керівник. Якщо ми говоримо про початкову школу або вчитель-предметник, водночас питання має бути ще, якщо ми говоримо про реалізацію, соціалізацію, організацію взаємин з класом і особливо в дистанційному навчанні, то це і класний керівник, який буде проводити спільні якісь виховні заходи, хоча це теж дещо номінально, тому що порушується санітарний регламент, якщо ми говоримо виключно про дистанційний формат, або ж вибухи, повітряні тривоги тощо. Асистент вчителя, практичний психолог, соціальний педагог, вчитель-дефектолог, реабілітолог і законні представники дитини. Величезний-величезний перелік. Є визначений нормативною базою перелік документів щодо організації інклюзивного навчання. Він складається із низки нормативних положень, нормативних пунктів. І, зокрема, там йдеться про що? Що навчальний заклад видає наказ про введення посади асистента вчителя, наказ про організацію інклюзивного навчання в поточному навчальному році, наказ про створення команди психолого-педагогічного супроводу, план роботи команди психолого-педагогічного супроводу, протоколи засідань, копії висновку інклюзивно-ресурсного центру для кожного з учнів з особливими освітніми потребами, а ми вже сьогодні з'ясували, що їх може бути і не один, і не два, а більше, тому що на сьогодні цифра не регламентована. Знову ж таки, це може бути пов'язано з заощадженням коштів, тому що ми дещо перерозподіляємо фінансування з однієї сфери на іншу, за зрозумілих нам причин. Ну, копії заяв батьків про зарахування дитини, індивідуальний розклад корекційно-розвиткових занять, посадова інструкція асистента вчителя, договір про залучення фахівців на громадських засадах. Це, до речі, дуже серйозна проблема знайти і для того, щоб укласти цивільно-правову угоду. Посадова інструкція асистента вчителя, трудові договори про залучення фахівців, якщо є така потреба, інструкція програми розвитку учнів класу з організації інклюзивного навчання. І ще один дуже важливий момент, який варто враховувати, саме якщо ми знаходимося на етапі тільки розробки. Якщо ми говоримо про перший рівень підтримки, то інклюзивний клас не створюється. Рішенням закладу освіти на основі письмової заяви батьків в довільній формі протоколу оцінки потреб учнів наданні підтримки або висновку інклюзивно-ресурсного центру зараховується ця дитина. А от якщо ми говоримо про другий і п'ятий рівень, то там видається цілий перелік інформації, починаючи від наказу про організацію класу з інклюзивним навчанням і закінчуючи протоколами засідання педагогічної ради про моніторинг якості. Ну, про це вже сьогодні теж говорили. Дякую, пане Владислав. Сподіваюся, вичерпно я на це запитання. Але все одно запитання, що стосовно документації, все одно у нас ще залишилося, і декілька з них я зараз вам поставлю. Запитання від Ольги Мележик. Яка документація має вестися в закладі освіти? Яка документація є звітною? Ну, і йдеться про календар звітності, про приклади модифікування програми, таке інше. Тобто, що має бути в закладі освіти? Ну, от, безпосередньо, частково я цей перелік вже озвучував, те, що там має бути. Починаючи від наказу про організацію класу, це має бути шкільна мережа, яка буде погоджена з відповідним органом управління освіти. Це положення про команду психолого-педагогічного супроводу здобувачів освіти, розроблений графік роботи і посадова інструкція асистента вчителя, наказ про затвердження персонального складу команди супроводу для кожного учня, тому що склад може бути різний. Цивільні правові угоди з фахівцями для надання психолого-педагогічної та корекційно-розвиваючої послуги, індивідуальна програма розвитку, розклад проведення психолого-педагогічних корекційно-розвиваючих занять, заходи щодо формування дружної атмосфери, те, що забезпечує команду психологічної служби закладу освіти, протоколи засідання педагогічної ради. І, як ми вже сьогодні з'ясували, мінімальна кількість звітної документації і перегляду – це двічі на рік, але в цілому досвід показує, от на умовах дистанційного навчання, що якщо це відбувається один раз на чверть, то це буде нормально, тому що ми можемо коригувати динаміку, з якою ми працюємо, переглядати
Ну, до речі, враховуючи і освітні втрати, тому що інколи потенціал є, але у нас немає технічних можливостей для того, щоб реалізовувати ту чи іншу освітню галузь. Тоді ще одне запитання від пані Ганни Мірвальд. Які документи повинен мати вчитель-предметник, у класі якого є один чи більше учнів з особливими освітніми потребами? Добре. Значить, очевидно, що мова йде про наявність портфоліо адаптованої або модифікованої програми. До речі, тут дуже цікаве питання. Та все ж таки адаптована чи модифікована в залежності від рівня. І ми маємо розуміти, що не варто плутати дві речі. Якщо ми говоримо про модифікацію освітніх програми, то основне завдання модифікації це є спрощення, це є виключення чи ущільнення змісту навчальної програми. І при цьому має враховуватися особливість самого учня з ООП. Тому, відповідно, тут типового якогось варіанту, бо інколи там просять, ну дайте приклади, як це робити, не може бути. Але водночас така програма вона має бути спрямована на те, щоб забезпечити активності дитини, розвивати її. Мені дуже сподобалося, як колеги говорили, все ж таки, що ну можливо я неправильно це буду інтерпретувати, але я так це для себе усвідомив, поки я слухав відповіді, які озвучувалися на цій конференції. Що все ж таки, якщо ми дещо обережно будемо порушувати. Але це буде на користь потенціалу дитини, то це буде нормально. Так от, вона має бути ця програма спрямована на забезпечення активності дитини в навчальній соціалізації. А особливо велика проблема це реалізовувати в умовах дистанційного навчання. І от особливість методики буде саме модифікації полягати в тому, що вона не є аналогічною в умовах для вимог та змісту навчання в спеціальних школах. Це абсолютно різні речі, і сама ідея модифікації інклюзії вона полягає в тому, щоб дитина вчилася саме за ну, в чому сенс інклюзії? В тому, щоб інтегрувати дитину з особливими освітніми потребами до класу, до соціуму, до суспільства. Відповідно, вона буде засвоювати практично той же самий курс, але вже точково ми будемо дещо переглядати, дещо спрощувати. До речі, з цього приводу, там коли ми говорили, що команда має розробляти і затверджувати відповідну кількість годин розподілу навантаження, коли створюється календарний план, то це якраз таки дуже важливо, і мені здається, що інтегрований підхід він тут має місце, тому що якось тоді комплексно можна сформувати уявлення. І ще один момент, який тут теж треба зазначити, що тема уроків для учня з ООП і решти учнів, вони все ж таки збігаються. Ми ж не можемо проводити урок одночасно з дітьми, з якими ми працюємо в класі, і паралельно вести окремий урок для дітей з ООП. І відповідно підходи та глибина вивчення програми чи спеціальних шкіл, вона має коригуватися і використовуватися як методичний матеріал для визначення змісту навчання і класифікації його оцінювання. Ну, оцінювання ми вже почали, пані Наталя говорила про те, яким чином все ж таки доцільно, доречно це робити. Але тут, мабуть, окрім рівного оцінювання, можна сказати ще й про моніторинг, особливо коли ми говоримо про нову українську школу. Щодо принципів, коли ми говоримо про модифікацію, ну, по-перше, очевидно, що модифікація буде передбачати певне спрощення, але настільки, наскільки це важливо для дитини, і наскільки це буде відповідати її пізнавальним можливостям, це виключення або скорочення, або ж поєднання та ущільнення, коли ми все ж таки на якихось конкретних прикладах будемо це робити. А ще дуже цікаві є програми щодо модифікації. Ну от нещодавно з'явилася вже модифікована програма на сайті Закарпатського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Там виклали програму модифікації під різні рівні для дітей саме з української мови, літератури і математики. Тобто вже зараз є можливість зайти на сайт Закарпатського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти і подивитися, ну, принаймні, приклад, тому що я для себе роблю висновок, що із усієї команди, яка працює, мабуть, найбільше питань буде виникати у вчителя-предметника, тому що він фактично не має достатньої підготовки для того, щоб забезпечувати якісну роботу з дитиною з особливими освітніми потребами. Мені ще дуже далеко до колег, і сьогодні у нас вже яскраво виступали, але я
Мені трошечки легше, тому що я знаю форми девіації, я знаю форми роботи з дітьми з ДЦП і з іншими якимись особливими освітніми потребами, враховуючи свій фах першої соціального педагогу. Але в цілому я бачу, що така потреба вона існує. Тобто це велике питання, яке постає перед Міністерством освіти навіть в такий складний час, в який ми живемо. Дякую, пане Владиславе. І тут, напевно, доречно поставити ще два запитання. Я не буду їх розділяти, бо вони пов'язані з тим, про що ви щойно говорили. Запитання від пани Галини Баляс. Вона запитує, як зацікавити учня з ООП до роботи на уроці «Я досліджую світ» в дистанційному форматі. А друге запитання від пані Надії Сліпакової. Вона вчитель математики і теж запитує, як під час уроку організувати роботу з дитиною з особливими освітніми потребами. Я розумію, що тут йдеться про якісь конкретні ситуації, і тут треба враховувати те, що відбувається безпосередньо в класі. Але це теж стосується того, про що ви зараз говорили, да? Що враховувати, як організувати, як врахувати оці особливості дистанційного формату? Мені було дуже цікаво це все досліджувати і мав можливість спілкуватися з людьми, які безпосередньо викладають ці предмети в класах інклюзивних. Так от, там, де мова йде про предмети географії, предмети природознавства, я досліджую світ, то колеги зазначають, що STEM освіта вона реалізовується в інклюзії власне непогано, тому що на прикладі дослідів примітивних можна дитині показувати фізичні явища, які відбуваються в світі. От буквально нещодавно діти на уроці «Я досліджую світ» в одній з харківських шкіл, до речі, салтівських шкіл, колеги, мабуть, знають, що Салтівка – це один із таких ураженіших районів нашого міста Харкова, вони проводили, здається, дуже простий, але цікавий такий дослід. Дистанційно просили, щоб діти заздалегідь підготували стаканчики з водою, поселили цю воду, а потім її розбавили звичайною прісною водою з пляшки. І що начебто цей дослід він показує? Він показує, що відбувається в плані вимивання ґрунтів, що відбувається в результаті колообігу, в результаті циркуляції води, великий обіг, малий обіг і так далі. І діти це робили. Це якісь поробки, наскільки це можливо. Тоді, коли вони щось дивляться, але головне умова, особливо в дистанційному навчанні, це наявність достатнього обладнання, пристрою для того, щоб дитина могла відстежувати на екрані, що відбувається, тому що їй має бути цікаво. Другий момент, це ми говоримо про те, що може виникати розсіяність уваги, і це абсолютно нормально. Так, ти, в яких ми будемо працювати, про що пані Наталя вже сьогодні говорила, якщо необхідно відпочинок, то треба зупинятися. Ну, це в цілому велика проблема, не тільки для дітей з особливими освітніми потребами, що розсіюваність уваги та кліпове мислення, все ж таки, це така велика проблема, над якою потрібно працювати, і яку треба вирішувати. Але от саме нова українська школа, вона передбачає величезну, в STEM-сфері переважно, вона передбачає величезну кількість практичних якихось речей, які дитина робить. Бажано, оскільки це в даному випадку, на цьому прикладі я показував роботу в дистанційному режимі, то все ж таки супровід дитини має бути на місці. Особливо, якщо це дитина, яка не може самостійно просуватися або потребує якогось контролю, потребує якоїсь допомоги, а немає асистента, саме дитина або асистента-вчителя. До речі, дуже цікаве питання, яке на сьогоднішній день багато хто намагається сформувати для себе. От, чи можна залучати для того, щоб допомагав асистент вчителя не лише з дитиною, яка має особливі освітні потреби, але й з тими дітьми, які потребують теж уваги, тому що вони не встигають. Я теж на це звернув увагу, і в постанові в одній я побачив, що в принципі це можливо, але в дистанційному режимі переважно колеги намагаються розробляти завдання, в тому числі завдання з математики, завдання з географії, завдання з історії та інших дисциплін. І в окрему кімнату, чи то на платформі Zoom, чи то на платформі Meet, чи то Teams, в залежності від того, де працюють, вони об'єднуються в окрему кімнатку і працюють із
власне, асистентом вчителя. Ну, в цілому це має бути ігрова діяльність, так, щоб сформувати якесь прагнення це робити. Але ми маємо розуміти, що, на жаль, не все, навіть при нашому великому прагненні, вдасться реалізовувати, тому що все ж таки особливі освітні потреби у дитини вони можуть даватися в знаки. І головне це, щоб дитина бачила прогрес, щоб вона бачила свій успіх, щоб в неї все виходить, або принаймні, що є якісь зміни на краще. Навіть якщо вони будуть маленькі, це буде великий результат. Мені здається, що зараз і високий рівень мотивації в самих батьків до цього, що стосується колег, ну, це потребує величезної ресурсності, витрат часу, якого, на жаль, не завжди вистачає, тому, можливо, було б краще, якщо б все ж таки були якісь комплексні розробки, які можна було б пропонувати колегам, і це б заощаджувало нас час. Або хоча б інтерактивні конструктори, щоб ми могли сконструювати для себе урок з якісними відео, які були б доступні дітям з особливими освітніми потребами, для того, щоб вони могли там щось натискати, наближати. Одна із великих проблем, от сьогодні озвучували іноземну мову, а я, як людина, яка працює як історик, мені проблемніше говорити про картографічні уявлення. Бо це велика проблема і в тому сенсі, що ресурсів цифрових не так багато, а працюємо дистанційно. А з іншого боку, далеко не кожна дитина, вона має в реальності можливість працювати з картографією, а в нашій освітній галузі є одна із критеріїв оцінювання компетентності – це вміння працювати з картою. І друге питання – це хронологічна компетентність. Що було раніше, що було пізніше розставляти. Тут треба дуже багато працювати для того, щоб адаптувати ці завдання. Дякую, пане Владиславе. І ми трошки торкнулися питання от залученості батьків і запитання від Оксани Макаренко. Як школа має співпрацювати з батьками дітей з особливими освітніми потребами? Вже пані Наталя, пані Катерина, пан Сергій трошки говорили про це, але це питання, напевно, ніколи не буде повністю розкрите. Ви знаєте, досвід показує, що якраз таки батьки вони найактивніше долучаються до цього процесу, тому що вони мають найвищий рівень мотивації. Це не те, що я там хочу когось занизити в їх внеску там чи щось іще, а це рідна дитина зрозуміла, що кожен батько або матір вона буде зацікавлені в потенціалі розвитку своєї дитини. А другий момент не лише тому, що входять до команди підтримки батьки, але й тому, що ми працюємо дистанційно або змішано, величезний внесок буде саме батьків. Але знову ж таки, очевидно, що тут мають бути якісь і родзинки, цікавинки, які будуть розробляти вчителі для того, щоб предметники або виховні моменти, виховні заходи, які будуть із залученням дитини з особливими освітніми потребами, створювати на класних годинах, виховних, тематичних годинах. До речі, це теж дуже цікавий момент, тому що на таких виховних годинах не лише соціалізація відбувається, але все ж таки проживається до певних ролей. Вони випробують себе в віртуальних виставах, вони можуть займатися озвучкою, вони можуть щось малювати і це демонструвати. Хтось робить декорації. От, наприклад, цікавий такий був нещодавно момент, коли на День Соборності 22 січня дитина, перебуваючи на візочку, вона спускалася в сховище, попри те, що навчання дистанційне, і оздоблювали одне із укриттів ланцюгами єднання, такими символічними, павучками робили, для того, щоб дитину соціалізувати. І це було дуже, дуже, дуже приємно, дитина активно долучалася. Тобто і тут велика мотивація у всієї команди, і батьків, і дітей, і адміністрації, яка це, власне, влаштовувала, організовувала. Тому що навчання, воно не обмежується виключно текстом підручника, воно не обмежується математичними задачами, географічними обчисленнями, хронологічними якимись послідовностями історичних дат там, або чогось іще. Все ж таки, головне завдання – це розвинути дитину, і підготувати її, наскільки це можливо, до умов дорослого життя, наскільки це можливо сформувати в неї самостійність і можливість до того, щоб
знову ж таки в межах можливого себе забезпечувати себе базово, наскільки це можливо. Дякую. Ще питання, яке стосується батьків. Чи повинен один з батьків бути присутнім на уроці? Це запитання від Оксани Денисюк і запитання пов'язане від Галини Щербової. У третьому класі на уроках онлайн-навчання чи обов'язкова присутність батьків? Пані Наталя вже трохи говорила про це. Я продовжу, дякую. Справа в тому, що, знову ж таки, працювавши величезний масив нормативної бази, я такого там не знайшов. От я вам чесно кажу, що я все це аналізував і читав в оригіналі, як має бути. Немає. Але ж, якщо ми говоримо в дистанційному форматі, ну, звичайно, бажано, щоб був поряд хтось із дорослих, хто буде допомагати і буде виконувати функцію асистента дитини. До речі, в більшості випадків асистентом вчителя, ну, наскільки я знаю, виступає знову ж таки хтось із членів родини. І потім це прописується відповідно до нормативної бази, наказу по закладу освіти, по комплектації, створенню команди, яка займається забезпеченням тощо. І проблема тут не тільки в тому, що це може бути мотивацією з боку самого члена родини, а знову ж таки проблема в тому, що ми маємо низький рівень оплачуваності спеціаліста, і, як правило, вакансія залишається не закрита, тоді це перекладається на проблему родини. І де знайти людину, яка може б забезпечити успішну соціалізацію і навчальний процес, освітній процес в умовах дистанційного, асинхронного, синхронного, очного, змішаного форм навчання. Дякую, пане Владиславе. У нас залишилося зовсім мало часу, і тому, напевне, останнє запитання за сьогодні. Запитання від Тетяни Павліни Кочубейник. Запитання про універсальний дизайн. Які є приклади доступного використання його в закладах загальної середньої освіти? Питання зараз дуже активно підіймається. Ну, давайте говорити відверто. Ми певним чином скопіювали ту інформацію, яка вже давно була розроблена європейськими партнерами, але ми її дещо адаптували. Очевидно, що мова йде про архітектурну доступність. Що вона передбачає? Це фізична можливість, зручність потраплення, переміщення закладом освіти, фізична безпека при просуванні в закладі освіти. Недарма, коли облаштовується укриття, навіть якщо в навчальному закладі немає класів із інклюзивними просторами, все одно передбачається облаштування для того, щоб це можна було забезпечити. Це доступність пересування прилеглої до навчального закладу територію під час отримання освітніх послуг, тощо. Це можливість вільного отримання інформації про заклад. А відповідно, ми говоримо і про сайти, і про соціальні мережі, і з можливістю збільшувати шрифт, змінювати забарвлення, дещо дизайн самого застосунку там чи платформи, на якій здійснюється виклад цієї інформації, трансформувати. Це принцип рівності і доступності, можливість гнучкового використання. Тобто мова йде про те, що в різних життєвих ситуаціях, на різних пристроях є можливість використовувати ті чи інші інформаційні послуги. Очевидно, що мова йде про простоту та зручність, враховуючи, що є різні абсолютно рівні дітей з особливими освітніми потребами, і не тільки дітей, ми говоримо концептуально. В цілому про людей з особливими освітніми потребами. Це сприяння сприйняттю інформації, незважаючи на умови, які існують, в тому числі воєнного військового стану. Це мінімалізація помилок, які можуть бути допущені, а відповідно це має бути практичність, з якої буде налаштований цей процес забезпечення умов, коли формується компетентності на основі знань, а не знання на основі компетентностей. Це буде безпосередньо передбачати певні фізичні зусилля, інтелектуальні зусилля і наявність необхідного розміру місця, простору, який необхідний дитині в даному випадку для того, щоб вона відчувала себе комфортно, починаючи від місця розташування парти, за якою вона працює в кабінеті навчальному, створення підйомників в закладах освіти, на створення пандусів. Я наприклад, знаю, що у нас, ну, як мінімум, три навчальні заклади, де є ці, всередині навчального закладу ліфти, які дозволяють самостійно дитині просуватися
інколи навіть без допомоги асистента. І це дійсно ну, створює такий момент, коли дитина вона відчуває, а я це можу сам. І да, і це буде або я можу це сама, і це буде підвищувати психологічно, так морально забезпечуватиме якесь задоволення, що в мене це вийшло, а я можу це і так далі. Тому, відповідно, універсальний дизайн він в нашому випадку знаходиться тільки зараз на стадії формування. Ми про нього багато говоримо. Ми намагаємося його інтегрувати до нової української школи. Наразі більший інтерес, принаймні, в сфері освіти, присвячений новій українській школі. А як то кажуть, старій українській школі меншою вірою. Хоча діти та з особливими освітніми потребами вони є. І в початковій школі, в середній ланці, в старших класах, про що сьогодні було сказано, і я цілком підтримую прагнення і бажання здобувати повну загальну середню освіту і продовжувати навчання у вишах, якщо є така можливість, тому що це потенціал, який, якщо він може розвиватися, то це буде чудово. Ми дещо маємо толерантнішими бути, і при всій щирості і відкритості хочеться сподіватися все ж таки на підтримку держави, яка буде стимулювати притік молодих спеціалістів, які будуть наповнювати ці вакантні місця і будуть допомагати розбудовувати систему освіти. Дякую, пане Владиславе, за ваші відповіді. Щиро рада була з вами зустрітися і сподіваюся, що ми ще з вами побачимося на наступних заходах, які проводитиме освітній проєкт «Навик». Дякую Обов'язково. вам. Навзаєм Дякую дякую. вам. До побачення. До побачення.